Добрий вечір. Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні з нами, в прямому ефірі буде мисткиня сучасного мистецтва Вікторія Карташова. І я наразі чекаємо на її приєднання. Так. Пані Вікторія. Добрий вечір, друзі. Чудово, що ви приєднуєтесь. Сьогодні в нас буде така тема цікава ефіру. Добрий вечір. Добрий вечір. Чудово чути, так, Вікторія? Так, чудово. Чуєте добре, все добре, і я вас добре чую. Ну, слава Богу. Слава Богу. Все добре. Да, я от зараз лише зроблю трішечки голосніше. Налаштовуйте камеру. І це ви зараз боком. Ні. Нам не треба, щоб ви лежали в нас на ефірі. Так. Добрий вечір, друзі. Бачу, що ви приєднуєтесь, і дуже приємно вас бачити. І зараз, поки пані Вікторія налаштовує свою камеру, буде дуже приємно, якщо ви нам напишете географію. Буде цікаво, насправді, з яких міст, з яких країн ви приєднуєтеся до нас, і це буде дуже приємно. І я бачу, що пані Вікторія вже готова, щоб я її вам представила. Сьогодні з нами в прямому ефірі Вікторія Карташова. Вікторія Карташова є сучасною мисткинею. Так. І насправді регалій дуже багато. Я на початку думала їх всі сказати про вас, пані Вікторія, але я потім краще все це напишу під нашим ефіром. Зазвичай ми прямі ефіри зберігаємо. Добрий вечір. Для вечір. Сьогодні ми зустрілися з вами, і я запросила пані Вікторію для того, щоб пані Вікторія трішечки поділилася з нами своїм досвідом. Досвідом не лише як митець, як малювати картини, і як реалізувати себе, як презентувати себе як митця. Пані Вікторія, сьогодні в нас така тема, саме як себе реалізувати і як себе представляти у світі як митця, позиціонувати, так буде вірно сказано. Я, по-перше, хочу вам сказати, що я бачила вашу нову колекцію, вашу нову не колекцію, а нову серію робіт, пані Вікторія. Вона має таку глибоку тему філософську. Пані Вікторія спеціалізується, якщо так можна сказати, я знаю, що ви любите малювати саме портрети. Ви можете трішечки розповісти про свій напрямок в мистецтві і як ви взагалі відчуваєте себе в ролі мисткині? Я працюю в абстрактному експресивному портреті вже достатньо часу, 10 років. Я займаюся, спочатку не займалася портретом, але потім мені захотілося показати емоції людини, передати через фарби, через
якби полотно по-іншому сформувала я правила свої написання портрета. Є у мене там кількість кольорів, скільки я використовую, порушую класичні принципи написання портрету, і вони в мене дуже емоційні. Взагалі, експресивний портрет дуже важко зробити. І я вважаю, що я постійно в цьому сама себе навчаю. Так що такий момент. У мене було 4 серії портретів за цей час. Це були портрети очі стилю, перші, потім у Я мене пам'ятаю, я була у вас на відкритті в на відкритті. Києві. Саме це, напевно, саме ця серія, да? Вона Да, була. да. Так, це якраз ще був коли ковід. Ковід, мгм. І у нас була виставка, у мене була виставка в особняку графині Уварової в Києві. І ну, гарний був теж такий презентація, цікава була. І от були перші портрети, це очі стилю. Потім наступна серія у мене була «Більше ні до війни» і «Більше ні війна Україна», така більш документальна серія. Я на неї отримала грант на матеріали і працювала від Енді Ворхола фонду і від фонду французько-американського фонду допомоги художникам, які знаходяться в скрутних обставинах. І зробила Вітаю вас. Це насправді нелегка така, нелегкий момент щодо отримання гранту. Це також потрібно розумітися, да? Ну, от як це все робити і зіставляти. І це був грант на цілу серію робіт. Так. На цілу серію робіт я її презентувала вже в музеї Шевченка на День Незалежності у 23-му році. Так що це теж у мене такий важливий момент, коли ми чекали обстрілу Києва, і взагалі якби важко в музеї Шевченка виставитися. І вони мене запросили. І мені було приємно, що це безоплатно, що це на День Незалежності. І от я коли встигла виставити. І дякую фонду американсько-французькому. І дякую всім, хто тоді долучився. Це була друга серія робіт, а зараз у мене серія робіт «Відроджуватися». От серія воєнна була така важка серія, а зараз у мене більш така серія кіборги разом з людиною, от якби отакі вже роздуми над тим, як нам відроджуватися, як нам справлятися з емоціями, як виходити, як трансформується людське тіло. Я працюю з ветеранами по арт-терапії, і от вони мене надихнули, з ветеранами, які протезуються. І вони мене надихнули, це такі люди-кіборги, які взагалі себе не відчувають людьми з обмеженими можливостями. Вони як начебто можуть все. І ці от такі протези руки, да, от які в них, вони мене теж надихнули. У мене там зараз серія така напівроботів, напівлюдей, такі як трансформація людського тіла через війну і зміни, які вже в тілі можуть бути навіть на краще, на збільшення можливостей людини. Взагалі цікава дуже тема, зараз я теж з нею працюю. Тобто ви наразі працюєте ще над цією серією, да, темою робіт, ще не показували її на загал, да? Не було ще, чи вже... Так, була. У мене була персональна виставка, я працюю вже 2 роки над цією темою після виставки 23-го року, тобто 24-й весь рік, 25-й. І у мене була виставка перша персональна в музеї Шевченка цієї серії «Відроджуватися». І от у мене була в Швейцарії персональна виставка в цьому році, в травні-червні 25-го року в Цюрихі.
Омелай Гелері. І ну, така успішна, цікава вийшла виставка, і люди цікавляться якби нашими емоціями, нашим життям, нашою трансформацією, як ми себе бачимо і в війні, да, як ми несемо, і що ми за такий народ стальний, теж всі цікавляться, тому ця серія теж така успішна у мене, я вважаю. Це насправді дуже-дуже цікаво. І музей Шевченка в Києві то така велика, гарна локація. Вітаю вас. Це надзвичайно приємно, що надзвичайно приємно митцю, да, там робити персональну виставку насправді. От я як митець розумію вас. І дуже приємно, коли приходять люди до тебе на виставку і сонастраюються, не знаю, як, да, так, мабуть, що буде вірно сказати, да, тому що ви зможете після ефіру перейти на аккаунт пані Вікторії і подивитися роботи, да, які несуть. Кожна робота несе такий глибокий посил. От ви це побачите. І насправді я знаю, що ви працюєте з різними техніками і любите експериментувати в своїх роботах. От, знаю ще, знаєте чому. І, до речі, в Open Art Академії, для Open Art Академії пані Вікторія ще до війни, ще коли в Києві в нас була студія, пані Вікторія створила майстер-клас, да, і на майстер-класі розповідає і пояснює саме, як створювати портрет. І цей майстер-клас так і називається «Герой Тор». Да? Це портрет героя Тора. От, і на основі цього портрету, да, якщо під'єднаєтесь, да, до цього майстер-класу, ви зможете намалювати портрет, а потім створити вже і свій портрет на основі, вивчаючи на майстер-класі саме принципи малювання, не малювання, навіть не знаю, як сказати правильно, мастихіном ми що робимо? Також пишемо? Пишемо, да, пишемо. Пишемо, да. Написання портрету, да, мастихіном, тому що, пані Вікторія, ви, мабуть, що 80% да, працюєте мастихіном, чи у вас... Майже які тут стараюсь не використовувати, тому що мастихін дає мені цю пастозність, він дає експресію, і чим я стараюся, в мене цілий ряд мастихінів, більше 20 різних з різними розмірами. Я кажу, в мене більше 20 мастихінів різного розміру, і я стараюся працювати різними, і маленькими, і великими, і вони дають мені оцей експресивний мазок від більшого до меншого, гармонію, я шукаю в кольорах. І я вважаю так, чим незручніше, чим незручніше працювати, тим цікавіше щось виходить. Коли є можливість працювати маленькою кісточкою, тоді дуже багато деталей, для мене такі роботи трошки запрацьовані. А от, наприклад, для того, щоб була оця легкість, якась така експресія, емоція, то тоді треба використовувати те, що незручне, нестандартне, те, що важче вам з ним працювати, і тоді, як на мене, щось таке може цікавеньке вийти. Цікаво, дякую вам, насправді цікаво.
От, і ви зможете, друзі, долучитися до майстер-класу, да, і навчитися малювати героя Тора. І, можливо, вже після майстер-класу, якщо трішечки попрацюєте, то зможете і створити портрет. Запрошуємо вас, свій автопортрет або своєї коханої людини. Да. На початку, коли ви почали розповідати свій шлях, от саме останніх років, да, ви сказали про те, що у вас була цього року виставка в Швейцарії. От, і тема в нас, ну, насправді, виставки, реалізація, анонсування, презентація себе як митця. От, ну, воно так, знаєте, людині, яка не стикалася, то дуже гарно на слух. О, виставка в Швейцарії, але скільки за лаштунками всього, да? По-перше, для того, щоб тебе запросили в Швейцарію, попереднє спілкування, підготовка робіт, мабуть, що для вивозу, да, за кордон. Це також, ну, така, ну, дуже ємка тема. От, і у вас там багато картин приймало участь? Ну, в Швейцарії, наскільки я пам'ятаю, у них в галереї вже було моїх 4 роботи, і 10 я відправляла, десь 14 робіт. Галерея невелика, там вони вивісили 12 і 2 були запасні, зазвичай так залишають, якщо продано, що можна було там довісити. Так що, да, я вважаю, що дуже важлива частина роботи митця – це презентація себе, це виставлення робіт, це комунікація з арт-ділерами закордонними, це договора з ними, тому що ви віддаєте свої роботи, і ви повинні знати, кому ви видаєте, на яких умовах ви віддаєте, що ви з цього отримаєте, коли ви отримаєте кошти, що продадуться роботи і так далі. І коли вам повернуть роботи або залишаться, все це обговорюється. По якій ціні будуть продаватися роботи, який процент галереї і так далі. Тобто це все ви повинні вирішити заздалегідь перед тим, як вести роботи. Потім... А не так, що запросили тебе в Швейцарію і вау, да, швиденько віддала всі свої роботи. Да. Запросили, а тоді що робити? Що робити? Брати картини в руки і вести з собою в потязі? Ну, ніхто не знає, що далі. Да? Тобто тут такий момент. Потім дозволи треба брати на картини для того, щоб вивезти. Потім, дивлячись, які розміри картин, треба думати, чим відправити. Да? Чи це там звичайна почта, чи це дорогі експрес-почти. Скільки у вас часу є на те, щоб картина дійшла і встигла на виставку. Підгадати час. Галеристи не дуже люблять, коли картина заздалегідь, заранше там приходить за 2 тижні, їм нема де це тримати, все, в них там постійно йдуть виставки одна за одною. А з другої сторони, вони не люблять, коли там це за день, за 2, вони не встигають вивісити, ну, правильно, якби в такому режимі авральному не люблять працювати, особливо в Швейцарії, німці, вони в них це теж заздалегідь. Тобто є певний період, 3-4 дня, коли ця робота повинна прийти, не застряти десь на митниці і так далі. Тобто це все треба теж прорахувати, підготувати всі дозволи, щоб вони не повернули і не застряли, ну і так далі. От такі моменти. Запакувати правильно, щоб роботи не розбилися. Це теж велика проблема. Я знаю особливо пастелістів. У мене друзі є пастелісти, у яких реально ніколи роботи не доходять побиті. Доходять, тому що скло.
і оргскло, і таке б'ється скло. Тобто це теж треба маркувати, писати, що це скло, пакувати відповідно. Є правила пакування, ну і так далі. Тобто займатися цим активно. Дякую вам, що ви от підняли всі ці питання, да, тому що насправді, ну от знаючи митців, да, от, люди творчі, вони творчі, да, і не всі знають, як вести мережі, інтернет, наприклад, да, там не знають, як себе презентувати, от, не знають, як продавати і де продавати картини. От, а от все це, що ви наразі перерахували, дозволи, пакування, вчасність, оформлення договорів, це взагалі ну, не про митців. Ну, зазвичай, да? Тобто є митці, які розуміються на цьому, але то дуже маленький відсоток насправді. От, і у нас в академії є і митці також, да, які приєднуються там для, знаєте, бо ми ж митці, ми завжди вчимося, да, там щось, тут щось новеньке, тут щось новеньке, це ну, такий шлях, який ніколи не зупиняється. От, і дуже часто в нас запитували, чи буде у вас якийсь курс, да, який буде пояснювати, там, розкривати, навчати, як можна, тобто не лише сидіти, да, малювати, чи стояти малювати, да, писати картини, да, а й вміти себе презентувати, тому що ну, це також потрібно на це мати розуміння. От, і от Швейцарія, да, ви сказали 14 картин, 4 було і 8 ще. Там були, да. Так, так, це ну, насправді, але ж перед тим, як ви туди потрапили, да, вас же ж повинні були десь помітити, да, щоб вас запросити. Тобто це і йде спілкування з галереями і арт-дилерами також. Тобто їх також десь потрібно знаходити, да, для того, щоб вести вже подальші переговори. Ну, я вам хочу сказати, що ви велика молодчинка. Тому У мене що багато, у мене 4 арт-дилера за кордоном. В Швейцарії, в Лондоні, в Великобританії, в Нідерландах, от Марсом, і в Мілані, в Італії. Так, в принципі, з усіма я підписала договір на цю територію. Ексклюзивно не підписувала, от по їхнім галереям, якби в мене є такі договори, вони презентують там мої інтереси в цих країнах. Так що в мене така географія достатньо велика. Ви знаєте, з однієї сторони війна, а з іншої сторони війна стало зрозуміло під час війни, що в Україні якби зараз мистецтво не сильно купується, тільки на благодійні проєкти в мене гарно пішли картини. Так, в принципі, проблема продавати у людей інші нагальні проблеми. Да? І зараз ми і військо підтримуємо, я сама волонтерю. Тобто трошки мистецтво купується коли у людей мирний час, багато коштів, і тоді, коли їх вже нема куди дівати, і люди думають, куди їх вкласти, як там, що купити, що потім може продати, а може для себе, для душі повісити і так далі. Тобто це такі більше як мирні часи. І тому дуже сильно змінився в 22-му році якби наш ринок український. Але відкрились можливості закордонні. Відкрились можливості закордонні, і в мене майже всі картини, виставки зараз всі за кордоном. От зараз у мене в Лондоні виставка, колективна виставка Bobcat Gallery.
Там я презентую свої роботи, прямо зараз вона проходить. Потім у мене постійно презентує мої роботи, десь 8 робіт зараз в от Марсумі, Art Brut Kick Gallery. Потім я періодично, це ж в мене залишились роботи в Швейцарії, в Цюріхі, Омелей Gallery. Там я приймаю участь в колективних виставках своїми роботами, дивлячись, яка тематика, да, виставок. І у мене от в Італії зараз планується теж виставка, колективна виставка, там 2 роботи розглядаються. Через пару тижнів теж буду презентувати в Фейсбуці, в Інстаграм цей проєкт. І теж зараз займаюся експертними документами, відправляти буду роботи, 2 роботи в Енсхеседе, це Нідерланди. Там у мене буде такий цікавий проєкт, я не хочу попросити його презентувати, але це рейс музею проводить. Да, рейс музеєм проводить. Там у них такий проєкт. Музей, я не почула. Да, Рейнс-музеєм, да, це їхній госмузей, основний в Амстердамі знаходиться, і їхнє відділення ще в Енхеседе в Нідерландах. І от в Енхеседе буде проводитися виставка по слідам Рембрандта. Тобто вони якби хочуть ремейки, якби скажімо так, вони дуже гордяться Рембрандтом, у них 2 Ван Гог і Рембрандт. Да. І от вони якби по слідам Рембрандта зараз проводять, це вони приймають ремейки або там якусь таку іншу творчість. Ну, вже закінчився цей конкурс, відібрали 2 роботи, я їх відправляю. І от теж надію, що я це презентую, це в грудні буде ця виставка. Для мене це дуже велика честь попасти в такий музей, майже Лувр. Я вітаю вас, пані Вікторія. Боже, Віка, я чесно дуже рада Я просто щаслива. твоїм успіхам зараз навіть, да, тому що ми знаємо одне одного дуже давно, і я прям, вау, я дуже рада. Я задоволена. Мені колись, знаєте, один із художників сказав, він писав своє резюме, і у нього там було багато колективних, різних виставок, все, але була одна виставка, коли він ще був молодим, в Луврі. Колективна виставка, і там була представлена одна його робота. І колись французький арт-ділер сказав, що знаєш, більше нічого писати не треба, ніяких більше виставок. От напиши Лувр і все. Якщо ти виставлявся в Луврі, все, тоді далі вже, будь ласочка. Вже того списку перераховувати не потрібно. Це не треба, нічого більше не треба. Всім все. Я пишаюся. Да, так що будем тримати кулачки, я думаю, що да, все-таки буде. І, як ото кажуть, зараз люблять українське мистецтво, зараз час для українського мистецтва, тому я всім рекомендую займатися і своїми картинами, і відправляти, і не працювати в стіл. Не можна працювати в стіл. Життя набирає такі темпи зараз, що треба дуже швидко працювати. 2 рази швидше, ніж завжди. Ніж раніше, так. Ніж раніше. Так. І от тепер, друзі, ви послухали всю історію, да? Не всю, да? Трішки, да? Всього 30 хвилин, да? От, але насправді Вікторія має великий досвід щодо того, як презентувати себе як митець, тому що от наразі ми почули про один бік, да, це виставки, галереї і реалізація. От, другий бік – це ще платформи, де можна продавати свої роботи.
Це також ну, такий глибока ніша, яку також потрібно розуміти. Тому що ну, наразі багато людей продають через Інстаграм, але Інстаграм це дуже добре, і якщо в когось виходить саме реалізовуватися через соціальні мережі, але ну, цього недостатньо, тому що, скажімо так, є різні цінові категорії картин, так? І якщо ви створюєте серйозні, великі, масштабні проекти, то Інстаграм не допоможе вам реалізувати ці свої проекти. Щодо реалізації, під словом реалізація я маю на увазі отримати фінансову винагороду від того, що ти створюєш. І я знаю, що ви також працюєте на платформах з продажу картин. І маєте великий досвід щодо перевезення картин, організації, презентації себе як митець. І насправді ви маєте чим поділитися, маєте цей досвід і ви можете бути експертом. І насправді пані Вікторія підготувала для Open Art Академії курс, і він, який буде розкривати цю тему, як реалізувати себе як митець, з точки зору отримання і реклами, і реалізації, і участь у виставках, тому що виставки дають такий великий серйозний поштовх для митця, для його пізнаності, тому що коли ти там сидиш тихенько собі, пишеш роботи і показуєш їх лише в соціальних мережах, якби це одне, а якщо хочеться якось масштабуватися і вирости, то потрібно бути впевненими, і робити вірні кроки, тому що на кожному етапі можна просто втратити, як ми, я б так сказала, тому що, по-перше, строк, я навіть не знаю, з чого починати, от так от сказати, написав ти картину, потім її потрібно презентувати. Добре, презентувати в Інстаграм, потім тобі написали і запрошують тебе в галерею. Як цю картину вивести, тому що на кожен крок є свій закон. Коли ти ту картину реалізував, потрібно розуміти, що, а вже ж, якщо там картину продаєш там умовно, за $100, то одне. А якщо виходиш вже на вищий рівень, то і цінова категорія геть, я маю на увазі, що геть зовсім другі йдуть цінові критерії, можу так сказати. І потім, коли картина реалізувалася, потрібно заплатити податки країні за цю роботу, за ті кошти, які ви отримали. І так як ми всі
хочемо, да, потрапити і бути у Євросоюзі, а в Європі все прозоро, да, і відкрито. І я особисто вважаю, що вже той менталітет, який у нас був під час Радянського Союзу, да, от, що там продав тихенько, там нікому не сказав, нікому там поклав собі ті кошти в кишеню, да, і все. От. А наразі ми йдемо до того, для того, щоб наша країна розвивалася, і щоб були прозорі і відкриті, щоб спати спокійно також. Да. От, тому насправді ця тема дуже-дуже цікава. І я хочу вас попросити, пані Вікторія, так, не дуже глибоко, да, але от я знаю, а вже ж, да, що ви працювали над цим курсом, і він вже практично готовий. І ми плануємо, щоб 25 листопада робити перше оголошення, да, перший набір на цей курс. От, трішки хочу вас попросити, от, щоб ви, тому що насправді є програма курсу, да, від початку, да, з чого потрібно починати з нуля. От, щоб ви, якщо можна, можете трішки розповісти, пані Вікторія? Да. По-перше, перше питання, да, міжнародні майданчики. Я вважаю, що інтернет разом з усіма своїми найкращими можливостями дав можливість художникам по всьому світу показати свої роботи всім. Не тільки в Інстаграм, там скільки там підписників, ну хай навіть там 10 тисяч, да? А можна показати всім свої роботи. І міжнародні майданчики, вони, особливо там такі, які в хороших рейтингах, вони дуже гарно роблять рекламу, і вони, якщо забути художника, ви будете в перше, друге посилання, це будуть ви і ваші роботи. Тобто це не тільки портфоліо, це можливість продавати, вони гарно, там у них алгоритми працюють, і вони гарно презентують. Роботи треба гарно описувати правильно, виставляти ціни коректні, да? Дивитися по конкурентам, хто як що робить. І важливо правильно все робити. Є алгоритми, як завантажувати, щоб ви попадали в топ-ліст робіт і на яких умовах це робити. Ну, в принципі, я починала, в мене ж не зразу там арт-дилери з'явилися, я починала з майданчиків міжнародних. І в мене з'явилося, знаєте, в мене до того не було впевненості. Ну, якби я собі працювала, щось робила те, що мені подобається, отримала задоволення від живопису сама собі, да? Але ж для продажу я почала виставляти роботи свої, і вони в мене якби почали купуватися. От, і це був така на міжнародних майданчиках. Я вивчила їхні правила, як там працювати, як завантажувати роботи, по яким правилам, як отримати кошти, як відправляти, як пакувати. У кожного з майданчиків є свої правила. Зараз у мене на 3 майданчиках мої роботи, ну, більше вже як портфоліо, да, там, або ті роботи, які не в галереях. То я їх все рівно тримаю, ці майданчики, тому що це теж рівень. Да? По-перше, це все ви маєте на увазі, так? Я підтримую постійно, да. Я загружаю роботи, вони можуть бути для продажу, не для продажу, вони показують моє портфоліо. Взагалі, а що я зробила, хто я взагалі така, да? І які в мене роботи є. І щось продали, я ставлю, що воно продали, щось нове, не для продажу, може робота буде для себе, для продажу. Ну, тобто повинен бути асортимент. І люди, це якби
ви даєте посилання любому арт-дилеру, що ось ваші портфоліо, такі у вас роботи, отакі серії, отакі посилання на оцей майданчик, і він дивиться, що ви з себе уявляєте, яка ваша творчість. Взагалі вона йому подобається, ні. Це його творчість чи не його. Багато галерей, от зі 100 галерей може, наприклад, у вас своя специфічна творчість, так? І от, наприклад, я з Веною працювала, у мене, я відправила 48 галерей, своє резюме, своє портфоліо, що я би хотіла в них виставляти. От, наприклад, така в мене ситуація. І тільки 2 галереї взяли мої роботи. Тобто, розумієте, кожна галерея має своє уявлення, як у неї створений її простір. Вона всіх підряд не бере. Вона бере портретами, наприклад, взагалі не займається. Тільки у неї ландскейп, там пейзажі. Або тільки класичний живопис, або тільки сучасний, або тільки абстракції. І ви можете багато чого не вписатися в їхній, якби, в їхній простір. Тому все це труд. Все це труд, і треба знайти ту галерею, яка вам підходить, і ту галерею, яка захоче вас виставляти. От в цьому є якби такий момент. І майданчики обов'язкові. Тут дуже багато є можливостей продати і позиціонувати себе, поставити правильно хештеги і так далі, щоб ваші роботи піднімались в рейтингу. І якщо людина шукає, я не знаю, там, дівчину з блакитними очима в експресивному стилі, щоб моя робота була там в першій там 20-ці, да, щоб вони там продивилася людина, о, щось цікавеньке, да, наприклад, і так далі. Тобто, це по-перше, майданчики. По-іншому, курс. Дивіться, я вважаю, що будь-який художник, кожен художник, він повинен десь 30% часу витрачати на свій піар, на участь в грантах, на відправку листів, на презентації себе, на презентації своїх картин, опис картин. Обов'язково все повинно бути, і ваша серія презентована, і ваші картини, мати опис. Кожна картина не без ім'я, в неї повинна бути, як от кажуть, свій шлях. Так, твоя назва, і що ви мали на увазі, якщо це не зрозуміло, зазвичай сучасне мистецтво взагалі воно потребує контексту, воно потребує опису. Що це, чого це, для чого це, яка ваша місія взагалі. І потім обов'язково потрібно займатися правильно відправками, правильно упаковками. Авторське право. На цьому курсі ми розглянемо авторське право. Я з ним сама зіштовхнулася активно. Є комерційне авторське право. Тобто, як його взагалі продавати? Ви з роботи вже продаєте це право, чи не продаєте? Це теж таке питання, і не всі знають на нього відповідь. Потім, за скільки продавати? Як? Ну і так далі. Тобто, дуже багато питань розглянемо, так що під'єднуйтесь до курсу. Дуже цікаво теж, от я вам буду просто задавати питання з курсу. Да? Дитячі роботи потребують дозволів на вивезення, наприклад, роботи там старих художників, потребують роботи сучасних художників, але там яким більше 30-50 років. Всі можна вивозити з України чи ні? Наприклад, чи можна вивезти з України Рембрандта, якщо він належить? От теж таке питання, да? Потім авторське право, наприклад. Чи продала я авторське право разом з роботою, якщо вона поїхала жити в Америку, наприклад? Чи можу я ще десь друкувати цю роботу? Чи можу я її перепродавати в цифровому вигляді, якщо я вже продала, і так далі. Тобто, як заключати договори? Ексклюзивний договір – це добре чи погано?
з галереї, наприклад. Які умови повинні бути ексклюзивного договору? Якщо ви заключаєте дійсно ексклюзивний договір і ви більше ні з ким не можете працювати, то відповідні повинні бути й умови цього договору з їхньої сторони і так далі. Тобто є над чим працювати. Я сама в цьому ще розвиваюся, хоча я вже 10 років працюю в цьому і займаюся. І вже маю свої помилки, свої розчарування, але багато і радості, і щастя, і розумію, як правильно це все робити. Тому і вам в цьому курсі поділюся. Я коли з тим зіштовхнулася, я зрозуміла, що ніхто нічого не знає. Оце реальна проблема. Реальна. І на цьому заробляють всі, хто тільки може. На цих бідних художниках щось вважається, що художник повинен там хлібом і водою. Не кажіть. Да. Йому достатньо буде, да. А щось всі інші якось так на хлібі воді не хочуть, знаєте. Так що потім є цікаво, не знаю, може це буде цікаво, ні, але я мала такий досвід вивезення картин, тимчасове вивезення картин з України на виставки я вивозила, коли... Так, вже цікаво, коли, да, Да. якщо тимчасово... Велика кількість, коли картин вивозиться, і які податки треба платити, да? Тобто, коли ви вивозите картини тимчасово, є режим, коли ви вивозите без податків. Не платите податки не тут, не в тій країні. Але є дуже жорсткі умови повернення цих робіт. І це теж треба правильно робити. От я двічі мала такий досвід, вивозила тимчасове вивезення робіт, музейниці вивозять таким чином роботи і так далі. Тобто це велика пророблена робота. От, і я вам скажу, що треба, дивіться, весь світ, ці художники займаються самі собою. Ми щось думаємо, що це якби в Україні... Ні. Всі сидять і чекають, що з'явиться арт-дилер, який закохається в твої роботи і почне продавати твої роботи. А насправді це, це одиничні випадкові такі моменти, да? Коли насправді там з'являється арт-дилер, як всі митці чекають, да? От, і починає там допомагати тобі продавати і отримувати свій же відсоток, тобто заробляти кошти, тому що людина працює, це її праця, і це все не безкоштовно, а вже ж. От. І от я бачу, що пані Світлана пише, дуже цікаво навіть для загального розвитку. Знаєте, пані Світлана, я знаю ваші роботи, да? От, і я впевнена, що ви були задоволені, да? Якби ваші роботи продавалися, реалізовувалися, і ви б мали приємну фінансову винагороду, тому що наші пензлі і фарби не 5 копійок коштують. Це по-перше. По-друге, от теж такий момент. Ми завжди думаємо, що ми продаємо тільки оригінали робіт. От ми взяли, зробили оригінал якісь роботи, да, от ми його відправили, купили, і слава Богу, відправили, все нормально. Дивіться, ми ж можемо ще продавати копії, ми ще можемо продавати надруковані копії наших робіт. Хай воно буде стоїть, там може небагато, до $100 за роботу, наприклад. Мало того, є міжнародні майданчики, які дозволяють це робити без вас. Ви будете тільки отримувати кошти. От вони самі друкують, самі відправляють, вам тільки йде оцей процент за ваше авторське право, за те, що ви вашу роботу надрукували на полотні, чи там на металі, чи на
папері, наприклад. Да? Тобто це теж така можливість. Потім продавати можна картини, ту ж саму картину. От у вас є одна картина, якась унікальна. От Іванов намалював там як поява Христа. Да? Все життя малював автор однієї роботи. Добре, от він її намалював, да? Ви ж можете її кусками продати, мається на увазі повна картина, продали. Потім копії картини продали, потім авторське право продали там на якісь певні образи з цієї картини або повністю там. Наприклад, потім взяли цифровий живопис, продаємо в NFT, да, продаємо, робимо з цієї картини якусь анімацію, продаємо цю картину ще в NFT, наприклад. Я, до речі, коли мені запропонували придбати картину в NFT, то перша людина, якій я зателефонувала, це була пані Вікторія. Да? І я запитувала пораду, да, от про NFT. Вибачте, що я вас перебила, я просто сама ж до вас і зверталася за порадою. Ну так, NFT тут це і великі можливості зараз, але дуже багато нюансів і дуже багато шахраїв. Це теж треба розуміти, знати, вміти це розпізнавати, сепарувати їх. Хто чесний, хто нечесний, там теж у мене є це в курсі, невеликий такий екскурс з мого досвіду. Теж розкажу, бо теж мені багато хто телефонує. Я продавала одну із серій своїх робіт, більше ні, «Війна Україна», я її зробила ще в цифровому вигляді, якби відео таке робила. Ну, у мене була цифрова програма, куди я завантажувала свої роботи і робила таку міні-анімацію з текстами. І цю серію теж продавала на NFT. Там теж є свої нюанси, дуже багато нюансів, як правильно виставляти, продавати, яка аудиторія. І взагалі NFT важко продавати. Там цікаві теж моменти, хто у вас може бути покупцями і де це виставляти. Ну, якби за це майбутнє. Зараз, наприклад, є вже такі унікальні люди, які, наприклад, купують роботи 18 сторіччя за якісь великі кошти. І роблять з неї цифрову копію, і оригінал спалюють прямо. Тобто для цього вони хочуть збільшити вартість цієї цифрової копії, щоб більше цієї роботи не існує, тільки от її можна придбати в NFT, і вона зразу там за шквальних коштів коштує, і обмежена кількість копій, і так далі. Тобто і на цьому роблять бізнес. І потім є можливість договорю наші картини продавати як сувеніри. Да? Наприклад, є теж сайти, на які можна продавати, наприклад, футболки, де ви можете наносити своє зображення, якісь зображення своєї картини, вони можуть купуватися, ви можете спробувати, ви заносите тільки фото однієї роботи, наприклад, да? А потім у вас там може, я не знаю, 100 футболок там купити і так далі. Тобто все це варіантів дуже багато продажу, треба зрозуміти, що взагалі вам потрібно, які, на все всіх не вистачає, да? Самому художнику важко, тому вибрати такі основні направлення. В мене є знайома художниця, яка любить малювати горил. Так от, що саме цікаво, наприклад, у неї там є роботи, які самі роботи в неї не купили, да? Але у неї купили таку кількість принтів, да? Нанесення на різні, да,
На у нас футболки, на куртки, на речі, на на сумки. речі, Так, на канву там і так далі, на метал наносять, дарується, що вона окупила вартість роботи. Робота в неї так і висить і продається, да, оригінал. Оригінал якось не купили. Хоча це велика робота все, а от ця робота гарно підійшла людям в невеличкому форматі. От. І от у неї от ці роботи беруть. Так що тут ми ніколи не знаємо, це треба звідки спробувати. Да. Ми ніколи не знаємо, як люди бачать наше мистецтво, як, кому це підійде, кому це сподобається, взагалі, яка в нас аудиторія. Взагалі не знаю. Мало того, я скажу, у мене, от, наприклад, буває так, що мені робота якась, наприклад, взагалі не подобається. Я її не хочу не виставляти, там, якось от я не отримала того задоволення, не знайшла той кінець, коли треба закінчити, і якось от начебто ще щось а недороблено. Да? потім людина бачить ту роботу, і вона перша знаходить свою домівку. Я її виставляю, цю роботу, і мені всі, вау, яка робота, Боже, всі хочуть взяти в галереї цю роботу, все. Всім вона сподобалась, мені вона ні. Потім я, наприклад, якась інша робота, я думаю, Боже, оце зараз я виставлю, всі там зразу, ну все, це буде, а всі, ну, такое. Тобто, навіть ми очима своїми, замиленими художника, не можемо зрозуміти, кому що відгукнеться і хто що захоче, і як просто треба монотонно працювати, виставляти і робити це постійно, не періодично, а просто постійно, і все, і тоді буде успіх. От дуже гарна промова, да, потрібно ще й над цим працювати. Я люблю повторювати, що митець є науковець, да, тому що задля того, щоб правильно написати той же портрет, потрібно знати риси, м'язи, да, архітектуру черепа. От, тобто, якщо це трішки повернуте лице, да, то потрібно розумітися на пропорціях, на перспективі. Ну, це якщо портрет маю на увазі. Да. Якщо ти хочеш ще передати емоцію, то взагалі потрібно знати, які м'язи застосовуються тоді, коли людина посміхається, розумієте? От, і то насправді митець є науковець. Да? От, і задля того, щоб бути успішним митцем, потрібно бути ще й трішки фінансистом і, не знаю, рекламщиком, чи як правильно сказати, да? Щоб себе рекламувати. Піарщиком, да, маркетологом, піарщиком. Так, так. Да. Спеціалістом з експорту, з доставки, упаковки. Грузчик, водій, да, ми можемо перераховувати дуже. А чого вартує, коли там потрібно натягнути те полотно на підрамник, також, то да, треба бути і фізично підготовленим. От, але я насправді просила пані Вікторію, да, щоб вона трошки поділилася своїм досвідом. І ми говорили, що ефір буде проходити там хвилин 30, але я сама заслухалася, Вікторія. Дякую насправді вам за те, що ви висвітили, тому що це так вірно буде сказати фонариком. Да? От, і бажаю успіху вам і в відкритті виставки, і сама буду з великим бажанням чекати, коли ви будете анонсувати, тому що я вам хочу сказати, що ви стали вище
в моїх очах, навіть коли я почула. Да. Дякую, Свята, Да. дякую. Рейкс-музей. Ого, так це крутяк. Не знаю, як Ну, по-другому сказати. як ото кажуть, ще скрестила, да, як ото мене запросили, роботи я відправляю, ну ще треба їм дойти цим роботам, Так, вони так. повинні витратитися, Да, а тоді ні, буду все, анонсувати. Я да. заздалегідь боюся, як ото кажуть, все рівно ми люди такі, що ну, будем надіятися, що це візьмуть ті дві роботи, от вони начебто, ну, вони ж одне діло там фотографія, да, вони хочуть живу їх побачити, це ну побачимо, так що буде, буде теж цікаво. Я ще хочу сказати, Світа, що ми Да. довго готували цей курс, ми реально десь рік як говорили про нього, да? Потім готували, потім коригували. Вийшло цікаво. Я просто, знаєте, як Корисно, я б сказала, не цікаво, а корисно насправді. Абсолютно. Да. Коли я сама шукала інформацію, коли я стикнулася з тим, що я не могла доставити роботи, коли мені завертали ці роботи, коли я не могла вчасно їх, я скільки передивилася цього і ніде немає цієї інформації. Просто немає. Ні за кордоном, ні, я вам скажу, я починала з того, що в мене подружка Франсуаза в Франції, художниця, вона теж портретист, ми з нею так, ну, якби спілкуємося. Вживу не бачили, і ще одна є подружка в Німеччині, ми з нею бачились, а от цієї ні, фізично, але персонально, да, але от ми спілкуємося, я в неї консультувалася спочатку, вони всі це все самі роблять, да? І як правильно зробити, як вивести, як привезти, які податки платити. Ну, все це проблема. І ми якби повинні бути всі готові до того, що скільки що буде коштувати, і розрахувати, як вам, чи потрібно це вам робити, чи ні, заздалегідь знаючи бюджет і так далі. І я скажу, що самому це набагато дешевше робити, чим через якісь там компанії і так далі. Там просто різниця колосальна. Колосальна. Я просто узнавала, от, наприклад, по тимчасового визволення робіт. Я знаю, що ціна сягає там вивезення, ну це реально музейні роботи, вивозять за кордон, на виставки, все може бути там послуга 25 тисяч доларів, от, наприклад. І якщо самому це оформити, це може бути там, ну, максимум там, я не знаю, 30 тисяч гривень. Тобто різниця колосальна за знання. Тому я бажаю всім знати, керувати своїм життям, своєю творчістю, не боятись витрачати на це час і займатися, і тоді вам буде успіх. І ніколи, дивіться, я ще хочу сказати, художники щось бояться один одного, що ой, хтось там щось узнає, ми конкуренти, у тебе куплять, у мене не куплять. Дивіться, ми всі працюємо в різних стилях. У нас своя кожного ніша і свої покупці. І ніколи мій покупець не купить вашу роботу, а ваш покупець не захоче ніколи купити мою роботу. В принципі, ми нічого з вами ніде не ділимо. Тобто ви в своїй ніші працюєте, в своєму стилі, я в своєму. Ми ж один одного не копіюємо. Тому я вважаю, що я можу цим поділитися, і я вважаю, що всі достойні це знати. І вже може в нас бути така плеяда художників, які вийдуть на міжнародні ринки, як ми сидимося в Україні і плачемося, що в нас війна, треба якось трошки виходити за межі України, нести українське мистецтво в маси. Так, так, і так і буде. Ну, воно так вже є, але коли ти маєш знання, да, то це набагато легше робити і розумієш кроки, які потрібно робити.
Вікторія, щиро дякую, тому що ну, протягом цієї години навіть я багато чого почула нового для себе, а вже ж цікавого. От, і дякую вам. От, що ви розкрили і. Знаєте що? Ви ще коли почали це все розповідати, да, там, оце, думаєш, та йолки-палки, ну от, може взагалі собі тихенько малювати, знаєте, і не займатися оціми всіми речами. Тобто, ну, сразу так, ой, і там треба розумітися, і там треба розумітися. Ну, воно все не так страшно, як насправді ми собі самі придумуємо. Да? Є така гарна фраза: хто володіє інформацією, той володіє світом. Да, Вікторія. 100%. Да, друзі, тому, будь ласка, будемо раді. Да, Open Art Академія готує ще багато чого цікавого і корисного задля вашого ж зросту, да, не лише для практики малювання, да, а й задля того, щоб ви могли реалізовувати себе і реалізовувати свої твори на міжнародних майданчиках, от, і отримувати від цього фінансову винагороду, от, а не лише з своєї кишені витрачати кошти на придбання тих матеріалів. Ну так, у нас більше є можливість стати якби, відомими при житті, а не після смерті. Працював стіл, працював, так ніхто нічого. Потім, боже, 120 робіт там принесли, все, національне достояння і так далі. От Примаченко роздарювала свої роботи, роздавала направо-наліво і так все віддала в музей, і майже нічого не залишилось. Зараз її вже родичі, да, які мають право, її авторські права зараз іще вони наслідують, то вони продають тільки копії, мається на увазі право використання зображення. Тобто, от що в них тільки залишилося. Вони понад 500 робіт, по-моєму, віддала музею декоративного мистецтва. Ну, дуже багато. Тобто, майже нічого не залишилось. От вам теж такий момент. Тобто, все життя в селі прожила і з села не виїжджала. А зараз роботи по $1 мільйон продаються. Так що краще все-таки за життя. 100%. 100%. Це дуже гарний приклад, до речі. Дуже гарний приклад. І що? От якби Примаченко знала, як експортувати картини за кордон, вже була б багата і все у неї було б. Так, тим паче наразі в нас є стільки можливостей, да, головне знати про ці можливості, да, і знати, куди, де, в якому напрямку рухатися, тому що я сама, ну от, не можна з вами зупинитися, пані Вікторія, да? Да. Вибачте, що я вас вже затримую. От, я пам'ятаю, в мене був якийсь такий момент, коли я там на багатьох платформах зареєструвалася, от, і почала розбиратися в тих платформах, як себе просувати, як себе, ну, це такий, ну, достатньо великий час, поки ти зрозумієш алгоритми ці, от, і насправді досягнеш успіху, да, бо потрібно, ну, дуже багато часу приділяти цьому, от, задля того, щоб придбали в тебе одну роботу. Тому на сьогоднішній день ми щасливі, тому що в нас є мережа інтернет, наразі всі звертаються до чату GPT також, да.
От, і у Приймаченко, ну, цього не було, да, да, але нам потрібно користуватися тим, що ми маємо на сьогоднішній день, вміти цим користуватися. І найголовніший меседж да, сьогоднішнього нашого ефіру, що приклад, пані Вікторія проживає в Києві, да, і от на протязі цього року, да, вже були виставки в Італії, в Нідерландах, дві, да? Чи я, да? Одна постійна, а одна от я надіюсь, персональна, не персональна, а колективна в рейс-музеї наступного місяця. Я так думаю, це в Нідерландах, в Лондоні була виставка, в Швейцарії була виставка і колективна, і соло, персональна виставка в Цюрихі. Так що потрошечку. І от іще в Римі повинно бути теж через місяць. Побачимо, теж я все запущу вже по факту. О, бажаю, щоб все воно склалося, Вікторія, і щоб все було, все складалося саме найкраще, і щоб ваші роботи, щоб ви отримували задоволення не лише від того, що ви їх створюєте, а щоб отримували задоволення взагалі. Да? Дякую. Я ще хочу розширити трошки географію. У мене, виходить, Америка, ну, покупці, які в мене були, да, там Америка, Європа, у мене ще Південна Корея, там теж музей, одна моя робота. І от мені захотілося ще Японію. Я зараз виставляю свої роботи на японській галереї. Ну, це мається онлайн-галерея, там виставляю свої роботи. І теж цікаво, в них зовсім інше мистецтво. Вони зараз теж дивляться на європейське мистецтво, їм цікаво, воно інше, в них більше аніме там і так далі. От мені ще хочеться на той ринок, на східний вийти, побачить, як це взагалі. Ну, цікаво, цікаво. І саме цікаве, що в мене в Південну Корею в мене взяли роботу саму яркішу, яка в мене була. Я взагалі думала, що її ніхто не купить. От якраз той момент, що я думала, що вона якби не дуже, а от її першу забрали. От бачите? Тобто ми художники, ми маємо своє бачення. Ну, воно наше, своє, а те, що відгукнеться людям, ми ніколи не знаємо. Так. Тому потрібно максимально старатися не рекламувати себе і рекламувати також, да, задля того, щоб мати подальшу реалізацію. От. І я бажаю всім гарного вечора. Друзі, 25 листопада ми плануємо робити анонс, да? І анонс саме цього курсу, про який розповідала, ми розповідали сьогодні. От, будь ласка, слідкуйте за анонсами Open Art Academy і будемо раді, якщо ви будете мати успіх, да, в реалізації також. Ось так. Гарного всім вечора. Дякую, що були. Дякую, Вікторія. Рада, дякую, Світа, що запросила. Дуже рада на цей проєкт. Я бачу, як арт-академія розвивається дуже швидко, великими темпами. Я бажаю тільки успіху, тільки успіху. Так що разом до успіху йдемо. Разом до успіху. Щиро дякую. Щиро дякую. 5 років, 11 листопада. 5 років. Ми коли починали, да, от перший курс ми записали з тобою, от це, мабуть, десь 4 роки точно, або 4,5 назад. Ні, мабуть, 5. Мабуть, 5. Це було в січні 2021-го, здається.
після виставки я пам'ятаю, Так. що тоді була така ожеледиця сильна, так гарно було. Да, на моїй виставці не могли Да. ніхто прийти, була жледиця жучайша, да. Так, і ми виходили якраз після вже відкриття-закриття, коли все скінчилося, і допомагали одна одній по тим сходинкам спускатися. Да, і тоді якраз домовилися, запросила я тебе в Київ, в нашу студію. Мгм. Да, тоді і всі так зібралися, я боялася, що всі ноги поламають, така була ожеледиця. Ну, то було, але було так гарно. Гарно, Пам'ятаєш? душевно, душевно. Надзвичайно. Боже, по-перше, було надзвичайно цікаво. От мене дуже вразило така. Вікторія зробила принт, тоді ще ковід, да, ми ще в масках всі ходили. І Вікторія в мене, до речі, тут є маска з твоєї тієї виставки. Вікторія зробила принт на масках, і ми були всі в масках з її картинами. Розумієте? Да, і куски картини, і треба було відшукати свою картину, сфотографуватися. Така була цікава ідея. Надзвичайно, надзвичайно. Час летить, я дякую ще раз і щиро рада за тебе. До зустрічі. До зустрічі. Доброго вечора. На все добре. Тихого вечора, так. Доброго вечора. Да, і тихо.